Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі новини. За добу лікарі швидкої в області 426 разів виїжджали на виклики. У Тернополі – 191 раз. З них 94 – нічних виїздів. Госпіталізували 21 людину, повідомила диспетчер зміни Ольга Скітер. За цю ніч повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися до медиків через підвищення і зниження артеріального тиску, неприємні відчуття у ділянці серця, підвищення температури тіла, розповіла Ольга Скітер. Сьогодні о 9:30 до Тернопільської єпархії Православної церкви України планують приїхати представники релігійної громади села Сураж Шумського району. Вони звернуться до архієпископа Тернопільського і Кременецького Нестора щодо приєднання їх релігійної громади до Православної церкви України. Про це повідомив завідувач канцелярією Тернопільської єпархії Володимир Зубілевич. Збори відбулися 20 січня 2019 року. Ну, парафія Різдва-Престої Богородиці, село Сураж, Шумський район. По моїй інформації, близько 300 людей проголосували за перехід до Православної церкви України. Проти 12, утрималось приблизно 20. Планується приїзд цієї громади, підтверджений приїзд, для того, щоб війти в склад Тернопільської партії Православної церкви України. Вони мають приїхати до нас, Тернопільської партії, і офіційно подати документи, і тоді вже владика Нестор задовольнить їхні прохання, вони будуть повноцінною частиною Православної церкви України. Зазначу, за словами завідувача канцелярією Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 8 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татар. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 14 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району. А 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. І 21 січня релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радошівка і Бриків Шумського району. Більше про зустріч жителів села Сураж з архієпископом Нестором розповімо у випуску новин о 13:30. Сьогодні стартує пластовий захід «Пам'ятай про Крути». Він відбуватиметься впродовж 3 днів з 25 до 27 січня у Бережанах. У програмі «Смолоскипна хода нічним містом», «Теренова гра», «Пластова ватра», повідомив організатор заходу Роман Вакиряк. Початком нашого заходу буде величезна масштабна смолоскипна хода по нічних Бережанах. Починається вона біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку і також буде проходити місцями, різними значними місцями нашого славного міста. Закінчуємо ми її на кладовищі біля могили нашого сучасного героя, який загинув в зоні АТО, Олександра Гіля. Далі по програмі ми забираємо наших учасників, їх чекає така відпочинкова розважальна програма, можна так сказати, де вони зможуть ближче познайомитися один з одним на наших цікавих тематичних ватрах, також переглянути документальні фільми, присвячені бою під Крутами і сучасній війні. Далі чекає цікава історична гутірка на тему, взагалі, для чого ми проводимо такі заходи. У нас запрошені фахові інструктори, фахові історики. Також завтра в нас передбачається цікавий і навчальний день, де будуть запрошені люди, які мають великий бойовий досвід в зоні АТО. Вони для них привезуть для наших учасників дуже хорошу матеріальну базу і проведуть для них спеціалізований вишкіл
по різних ділянках. Це в нас буде приходити приблизно до 3-ї години. Після чого ми всі дружно вирушаємо в місто, де в Березанському будинку культури нас чекатиме славний гурт «Хорея Козацька», які також співають дуже цікаві тематичні пісні. Ми всі туди запрошені. Ми будемо відвідувати їхній концерт. Після цього ми знову таки повертаємося до місця нашої ночівлі, де знову таки нас будуть чекати нові люди, нові історики, нові інструктори, які будуть розповідати нашим учасникам взагалі, для чого варто відвідувати подібні вишколи, для чого варто вивчати історію України, для чого ми повинні зараз тримати наш національно-патріотичний дух на високому рівні. Сьогодні о 15:30 на Кубку світу з біатлону в італійському місті Анхольц-Антерсельва відбудеться гонка-спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків. Змагатиметься біатлоніст з Тернопільщини Дмитро Підручний. Трансляцію гонки ви зможете переглянути на UA-біатлон. Зазначу, вчора в Анхольц-Антерсельві розпочався 6-й етап Кубку світу з біатлону. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок, серед них троє спортсменів з Тернопільщини – Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. Учора відбулась гонка-спринт на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок. Наша Олена Підгрушна стартувала під номером 9. Лежачи, вона відстрілялась без промахів у стійці з двома промахами, після зійшла з дистанції. Ще одна спортсменка з Тернопільщини Анастасія Меркушина стартувала під 77-м номером. Лежачи, відстрілялась з одним промахом у стійці без жодного. І фінішувала 35-ю, програючи лідеру гонки з Чехії Маркеті Давидовій у 1 хвилину 27 секунд. Другою фінішувала Кайса Маркіанен з Фінляндії, а третьою Марте Олсбю Росланд з Норвегії. За результатами вчорашньої гонки спринту у загальному рейтингу Кубку світу серед жінок, перша трійка залишилась без змін. На першому місці – італійка Доротея Вірер, на другому – італійка Ліза Вітоці. На третьому – словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова. Олена Підгрушна змістилась на дві позиції, зараз займає 30-те місце. Анастасія Меркушина на 36-му місці, Юлія Джима на 37-му, Віта Семеренко на 38-му, Валентина Семеренко на 42-му і Юлія Журавок на 65-му місці. Загальний рейтинг Кубку світу серед чоловіків поки що без змін. На першому місці норвежець Йоханнес Тінгнес Б'є, на другому – росіянин Олександр Логінов, на третьому – француз Мартен Фуркад. Українські біатлоністи посідають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 26-му місці, Артем Прима на 35-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 74-му місці. У мене все. Бажаю вам тільки перемог. На все добре.